Про картоплю. Традиційний продукт, який завжди був основою українського столу. Та цьогоріч в Україні ціни на цей овоч встановлюють нові рекорди. Що вплинуло на зростання цін та скільки правлять за кілограм на ринку столичний, дізнавалася Юлія Романченко. Традиційно восени час для закупівель картоплею перед зимою. Проте цьогоріч ціни на картоплю кусаються. Багато людей обирає купувати картоплю гуртом, що дозволяє запастись перед зимою та значно заощадити кошти. Які ж ціни на картоплю зараз і що на це впливає, дізнаємось на ринку столичному. Оптова ціна на картоплю вже втричі вища за ціну жовтня 2023 року. Тобто в 2023 році ціна картоплі сіткою була 8 гривень за кіло. Сьогодні мілкооптова ціна на картоплю склалася в межах від 23 до 25 гривень, в залежності від якості і від кількості. Тобто звичайна родина, якщо приїжджає до нас на ринок, то сіткою вона купляє 25-24 гривні. Якщо ж до нас приїжджає якийсь лоток чи маленький магазинчик, то вони беруть там півтони, тонну картоплі, і така ціна вже в залежності від якості від 23 до 24 гривень у них виходить. Несприятливі погодні умови і, як наслідок, ускладнений збір врожаю. Це головна причина цьогорічних підвищень цін на бараболю. Це такий винятковий рік, коли склалися всі негативні фактори, які могли бути взагалі бути, вони зіграли в цьому році. Тобто була погана погода, дуже погана, тобто спека. Вона призвела до того, що дуже поганий врожай як у селян, так і у фермерів. Якість картоплі дуже низька. Тобто, якщо у середньому закладаються відходи 3% на загальний об'єм картоплі, то в цьому році можна сказати, що середні відходи сягають десь від 10%. Ба більше, є ймовірність, що надалі вартість картоплі буде ще вищою. Особливість цього року, що вже середина жовтня, а Україна досі не знає, який баланс виробництва її власної картоплі. Тобто ця інформація збирається і вона вже фіналізується на найближчі 2-3 тижні, і тут є два сценарії. Якщо буде стояти класна погода, отака, як зараз, то зрозуміло, що цю картоплю викупують, нормально вона піде на склади. Якщо ж зараз вдарять заморозки чи підуть в проливні дощі, то ця картопля залишиться у полі. Альтернативою для українців може стати імпортний товар. Так, цьогоріч на український ринок завезли найбільше за останні 3 сезони обсяг бульби за кордону. Фактор, який може стабілізувати ціну на картоплю, це імпортна картопля. Тобто зараз вона вже пішла, зараз вже склалася та кон'юнктура ринку, коли є сенс завозити імпортну картоплю. На сьогодні розмитана імпортна картопля в західних регіонах коштує приблизно 20 гривень. Тобто з логістикою по Україні це вже 21-22 гривні коштує імпортна картопля. Отож, попит на бульбу значно зріс. Аби зекономити, українці все частіше обирають запастися на увесь зимовий сезон, купуючи на гурт. Зрозуміло, що картопля – це той товар, який треба особливих умов зберігання. Тобто, якщо у вас є можливість зберегти картоплю, у вас є погреб, чи де-інде, що там плюс 5, плюс 7 градусів, да? То є сенс, звичайно, є сенс купити картоплю сіткою. Якщо ж немає, то такого сенсу точно немає. Треба буде купляти картоплю вже на лотках або в супермаркеті в роздріб. І можна сказати, що з тим балансом цін, який склався зараз на оптовому ринку, то я переконаний, що поточна ціна на нормальну картоплю, картопля, яка не відражає, да, своїм виглядом, повинна бути в межах 30-35 гривень. І хоча цього року вирощування картоплі виявилось нелегким, український ринок все ж може запропонувати широкий вибір різноманітних сортів. Як у мене торнадо, вона для варіння і для жарочки. Є картопля білороса, гренада. От, вони такі більше такі до варочки і до жару. Вони більш приходять. Ну, сорти в нас дуже багато на Україні. Відтак нині кожен з нас відчуває на собі зростання цін. Проте, незважаючи на непередбачувані зміни, ринок столичний продовжує адаптуватись до нових реалій та шукати найкращі рішення навіть у складних умовах. Юлія Романченко, Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф ТВ.